За період повномасштабного вторгнення Рівненська область вже прийняла близько 60 тисяч внутрішньопереміщених осіб і продовжує зустрічати та розміщувати тих, хто тікає від війни, яку Росія розв'язала проти України. У нас є гаряча лінія, так, на яку поступають телефонні дзвінки, і неважливо, це може бути від цивільного населення чи від представників тих військових адміністрацій, звідки проводиться евакуація. Тобто поступає дзвінок, оператор отримує дзвінок і вже в подальшому, якщо це група людей, вибирають місця компактного проживання на території області і евакуюють їх туди. Якщо це поодинокі телефонні дзвінки, то розселяємо, адміністратор вже супроводжує людину і розселяє, де є вільне місце. Багато українців змушені були покинути свої домівки ще у 2014-му, коли Росія незаконно анексувала Крим і розпочала війну на Донбасі. Серед них і кримчанин Валерій Шилін, у Рівному відомий як дядько Валерій. Ми жили, як в той сказці, у самого синього моря. Тобто, від моєго дому до моря хвилин 5, ну 10 неторопливо. У нас був свій бізнес з дружиною, ми займалися букіністичною літературою. Коли зайшли москалі, одразу ми подумали, що треба відсюди валити. Але я дуже люблю своє місто. Вот. І уїжджати, ну, м'яко говоря, дуже не хотілося. Є такий Євген Новицький. Вот. Дуже відома людина в місті. Вони з дружиною переїхали в Рівно. На той момент, коли син їх воював. Вот. І все время нас звали. Дружина сказала так. Вот коли сойдеться два із трьох, тоді поїдемо. Це друзі, жилье, робота. Друзі є. А далі що? Знову той же самий Новицький дзвонить і каже: люди готові, уїжджають на рік за кордон, вот, і готові вам дати жилье. У нас два тижні, ми продали, що можна було продати, все, що не можна було продати, законсервували, ну і поїхали. Вот, зайняли все купе. Вот. Я, дружина і малыша донька. Вот, приїжджаємо в Рівне. Встречают нас наши друзья, уже со своими новыми друзьями здесь, с которыми мы уже дружим. Вот, и говорят: ребят, мы хотим вас огорчить. Не хотим, но нам придется вас огорчить. Люди, которые вам пообещали жилье, узнали, что вы переселенцы, и отказали. Дружина разревелась прямо на перроне. Ну, друзья сказали: так, не паникуем, едем к нам, а там разберемся. Ну, пожили мы у них там несколько дней, потом они же нам подогнали риэлтора. И пришли мы уже с этим риэлтором, и хозяйка узнала, что мы переселенцы, и тоже налякалась трохи. Но он ее уговорил, вот так вот мы живем до сих пор в той же квартире. Року я шукав роботу. У мене є освіта, я продавець продовольчих товарів. Я як би вчився на це. І я думав, що проблем не буде. Тоді, куди я не приходив, бачив, що людині вже 50 років, і все відмовлялось. І як-то той же самий Новицький предложив мені сходити з ним кави попити. Вот. Навела каву, вон там вела кава стояла. И мы пришли, вот, нам налили кавы. Я Новицкому шепчу, а он говорит, что это его знакомый уже. Я говорю: я хочу здесь працювать. А, тогда я еще не знал слова працювать. Я хочу здесь работать.
Ми сюди взагалі приїхали 5, максимум 10 років. Розумієте, да? З учетом того, що там через 5 років освободять Крим, потім за і цими как бы мислями я жив довге время, поки не обламався. Був слишком сильний надлом у мене внутрі, було боляче. І зараз я не хочу даже надіятися. Не то, щоб я не хочу надіятися, я боюсь надіятися, розумієте? Щоб знову не розчаруватися. Поэтому я про это сейчас молчу, с надеей. Дуже сумую за своим местом, да, вот, потому что пусть не ображаются на меня рівняне, але сердце моё залишилось там. Але здесь комфортно, здесь дійсно меня багато хто знає, у мене багато приятелей. Рівне – це как бы моє второе місце, скажем так. Валерій Шилінг 8 років тому, переїхавши на Рівненщину, роботу знайшов не одразу. У 2022-му в Україні ще більше вимушених переселенців. Серйозні руйнування інфраструктури та приватної власності багатьох компаній. Складна економічна ситуація. Змінюється і сфера зайнятості. Тільки по внутрішньопереміщених особах ми працевлаштували більше 500 чоловік. І плюс до того, що вони влаштовуються поза службою зайнятості. Це такі як категорії, як лікарі, вчителі, значить, або ті фірми, які переїжджають сюди, беруть тих людей, які приїхали з переміщених особ, беруть напряму, так називаємо релоковані підприємства. В той же час релоковані підприємства звертаються до нас, щоб ми допомогли знайти тих потрібних людей, які до них потрібна ту чи іншу роботу або на тих чи інших спеціальностей. Сьогодні діє програма через портал «Дія», що можна отримати кошти в сумі 250 тисяч гривень на створення двох робочих місць, і держава дає такі кошти. То якраз ті люди, які переїхали до нас, вони теж участвують в цих програмах. Є в них наш факт, коли вони взяли кошти, створили свій бізнес і сьогодні успішно працюють на Рівненщині. Саме завдяки роботі наважився покинути рідний дім і переїхати на Рівненщину лікар-хірург Євген Крючков. Я народився та виріс та навчався у місті Харкові, та й робив там. У мене була місце моєї роботи, це державна установа імені Володимира Терентійовича Зайцева, невідкладної та загальної хірургії, де почався мій професійний час, де все було файно, живи собі, робили, там, планували щось, там, їздили, там, відпочивали, розвивалися там, професійно, а потім все почалося якось, пішло не по плану, почали до нас кидати ракети, почалася там часткова окупація нашого регіону. Я вивіз свою жінку там біля 7, мабуть, березня до Дніпра. Вона у той час виявилася, що вона стала вагітна. Я її туди відвіз, зберіг там на квартирі, вона там собі мешкала. Я поїхав у зворотньому напрямку до Харкова та продовжував працювати в своєму кардіохірургічному відділенні. Робили там оперативне звичання і пораненим, і військовим, і загалом планові операції в нас не відмінялися. Тобто робили там під обстрілами, під там звуки повітряної тривоги, під звуки вибухів. У нас був дуже короткий комендантський час, тобто о 3-й годині дня вже не можна було знаходитися на вулиці, тому до того часу я мешкав на роботі, нікуди пролети чи не пролети, тут вже все твоя доля вирішує. Воно трошки психологічно там тебе засмучує, але в тебе, по-перше, виходу немає, по-друге, ти на це не можеш вплинути, і третє, це твоя робота. Треба робити все. У мене до всіх моїх колег дуже велика повага, що ніхто не кинув нас, всі залишилися на місцях, окрім тих людей, які було на тимчасово окупованих територіях, які не могли фізично достатися до місця роботи. Переїхав я в Рівне, мабуть, наприкінці
серпня, бо в нас тут був в Харкові запланований амбітний проєкт, але, на жаль, наші плани змінилися, коли почалася повномасштабна агресія військова російська. Почали потроху відтворювати ті плани, які у нас були ще у Харкові в мирний час. Тому в мене першого вислали сюди. В мене не вдалося забрати батьків, вони так і залишилися у Харкові. Кажуть, все нормально, все окей, ну прилетіла ракета, ну таке. Коли я сюди приїхав, в мене тут нема тих колег, з ким я робив у Харкові. Тобто це були тільки нові знайомства, ніяких там перешкод в комунікації я не відчув. Всі люди там допомагають, чи можуть. Ми знайшли повну взаємодію та робимо свою справу. Дійсно, ця допомога така висококваліфікована і надійна. І після того не страшно віддаватися в такі руки, таких спеціалістів, які з великим бажанням, я бачу, хочуть і стараються. І це ж дуже молоді люди, це дуже молода бригада. Мені тут подобається. Тут невеличке місто, затишне таке, там нема там тих тягучок, пробок. Все. Я дуже люблю Харків. Дуже він таке класне місто, воно моє рідне, там моя там ненька, якщо можна так сказати. Але я не знаю наразі, де буде моїй дитині краще, у великому місці чи у маленькому місці. Подивимось. Якщо хочеш їхати, то їдь. Ну там, якщо ти кмітлива людина, спеціаліст своєї справи, то ти знайдеш місце собі робити, то це не питання загалом. Адаптуватися до реалій війни, прийняти ситуацію та пережити втрати вимушеним переселенцям допомагають психологи. Цікавим є досвід і таким корисним, потужним є досвід психологічної служби нашого міста в тому плані, що в кожної середи, в кожному навчальному закладі, в кожному садочку з 3 до 5 діти, батьки можуть отримати допомогу членів психологічної служби. Це соціальні педагоги, це психологи, психологи шкіл, садочків, до яких можна звернутися і отримати кваліфіковану допомогу з тих питань, з яких виникає. Це можуть бути групові зустрічі, це можуть бути індивідуальні зустрічі, тому що організованість з перших днів військових дій в нашій країні саме психологи стали тими, хто дбає про психологічний тил нашої країни. Улюблена справа допомагає впоратися з ситуацією подружжю музикантів Дмитру та Олені. Вони мешкали у Сєвєродонецьку і ще з 2014-го добре знають, чим є війна, яка зрештою позбавила їх домівки. Ми жили в місті Сєвєродонецьк Луганської області, працювали в Луганській обласній філармонії українській. Бо в нас дві луганські філармонії, а одна Ленерівська, от, так, от, а одна українська в місті Сєвєродонецьку. Ми з дружиною артисти оркестру. От, я кларнетист, от, а вона скрипалька. Ми жили, у нас була квартира от, в трьох з Вінкою. Ми взагалі сєвєродончани, корінні. Коли снаряди почали поряд падати, ми вирішили. Близько що... двох тижнів ми там пробули в Сєвєродонецьку, переховувалися в підвалі. Ми спочатку хотіли одразу в перший день евакуюватися, але в нас було так тихо, і у нас всі рішення ми приймаємо з огляду на дитину нашу. Тобто ми думаємо, от евакуаційний потяг, а якщо ми десь застрягнемо, а це зима, а куди він їде, а що. А потім вже з'явився варіант Рівного, знайшлись тут наші знайомі, і ми так з колегами так виїхали на приватному транспорті.
Два тижні ми пробули в наших дуже добрих друзів, знайомих. Ну, а потім вже винайшли житло. От. Ну і все спочатку починали, бо ми виїжджали, у нас було два рюкзаки, спортивна сумка, дитина, інструменти. Обов'язково. Все залишилося там. От. І так поступово, щось потрохи. От. Ну і якісь там кошти нам виплачуєш держава. От. Ну, допомога, так. Да. Гуманітарну допомогу отримуємо. Ну, як трошку. Всі. Залишилися батьки наші, от, вони не схотіли виїжджати, от, як ми їх не вмовляли. От, і зараз, на жаль, зв'язку нема. Але ми знаємо, що вони живі, принаймні. Да, якісь нам відео привіти передавали через знайомих, а так зв'язку немає, на жаль. Нам нема куди вертатися, в нашу будівлю розбиту. Нам нема де жити. От, тобто, ми не знаємо ще, як буде. Сподіваємося на наш уряд, от, на допомогу. Може, щось і буде. Звичайно, може, скучили, хочеться повернутися, хоча б просто приїхати до рідного міста. Але Рівне нам так подобається. Тут така атмосфера, хоч місто трішки більше, ніж Сєвєродонецьк, але тут такий темп життя, так спокійно, тут такі люди дуже душевні, тобто дуже нам комфортно. І на роботі також таке враження. У мене, принаймні, ніби я тут вже, не знаю, декілька років пропрацювала. Вони обидвоє грали там певну сольну програму, ми їх послухали, це було зразу зрозуміло, що це музиканти з дуже хорошим оркестровим досвідом, з консерваторською освітою, усе як має бути. Ми маємо зараз всі взяти себе в руки, вірити, сподіватися. Працювати. Ну, я більш того скажу. У нас же ж війна почалася з 2014 року. От, і в нас були і козаки свого часу, і вибивали з міста. От, я тоді, ну, особисто для себе, я вирішив, що я не буду жити під тією владою, під окупацією. От, і тому в 22-му році, в цьому році, мені було вже набагато легше, бо я вирішив ще 8 років тому, що якщо щось станеться, ми будемо виїжджати. Да. Незважаючи на те, що там у нас є чи нема. Навіть якщо б квартира була ціла, ми все виїжджали. У нас такий особливий регіон, ви знаєте. От, але ми завжди були за Україну, ми завжди були проукраїнські. От, і нам не жалко житла, от, аби Україна була вільна. Патріотизм та згуртованість українців вражає світ, а волонтери не стомлюються тримати свій надзвичайно важливий фронт. На кожному місці компактного проживання працюють волонтери, працюють громадські, а також благодійні організації, які визначають потребу і забезпечують одягом, м'яким інвентарем, навіть побутовою технікою ці місця компактного проживання забезпечені і, звісно, продуктами харчування. Як ніхто знає потреби вимушених переселенців, волонтерка Марина Павлюченко. Адже 8 років тому їй самій довелося розпочинати життя з нуля. Жила я в Донецьку до 2014 року. Виїхали ми на море, коли вже почалися ці події, да, військові.
і звідти вже до мене повернулися. Ми приїхали в Рівне, бо у чоловіка була тут робота, якби філіальна робота. Десь перший місяць нам допомогли дуже його співробітники, вони знайшли нам квартиру, бо дуже важко було ті часи знайти для переселенців. Місяць ми прожили, потім зрозуміли, що не повертаємося, ще на півмісяця нам продовжили, потім ще на півмісяця, ну і так от 8 років. Ми залишилися вже в Рівному. Півроку я не жила. Я дивилася кожен прильот, куди був міст, кожен постріл, коли наш мікрорайон обстрілювали повністю. Там були літні дні, та, коли дзвониш рідним, там, сусідам, і ніхто не відповідає, ти не знаєш, що сталося. Знаєш тільки, що зараз там ну, дуже такі відбуваються події. З 26 лютого ми зразу почали допомагати. Дуже багато було допомоги, йшли з усіх. Люди приносили, що треба, що ще нести, що ніхто нічого не брав, тільки спочатку несли, щоб допомагати. І десь з 5 березня вже почали так масово приходити переселенці, які тоді приїжджали з Ірпеня, Бучі, та сторона. Дуже все їм треба було, коли розповідали свої історії, як вони ну, сиділи, да, чекали там поїзд, навіть той рюкзак, який тривожний був, залишали на вокзалі, приїжджали ну, взагалі без нічого, потім там Харків, потім Донецька область. Ну, тому поступово там різні, з різних сторін йшли люди, і якби, ну, це все, ну, і навіть зараз це все треба, бо люди так само приїжджають. Зараз розуміють тих людей, які приходять до нас, і продуктові пакети ці для них дуже важливі, бо якщо вони там, ну, зараз і держава трохи більше допомагає, бо у нас тоді там спочатку не було, да, тих виплат на оплату житла, потім вони там були мінімальні, якісь вони не вистачало їх навіть там на половину житла. Зараз трошки більше, але ну, все одно люди без нічого, тобто з чистого аркуша починають життя, то дуже важко. Кому речі треба, то можете потім приходити в кінець і брати, дивитися речі. Так, як вона відноситься для вимушених переміщених осіб до них, як вона весь свій час, всі свої сили вона покладає на те, щоб люди, приїхавши сюди, ну, з різних ситуацій, з різних куточків нашої України, вони почували себе комфортніше. Вона не просто пояснює, роз'яснює, вона дійсно вона бере за руку і веде. Хоча це вимагає її сил, вимагає її часу. Це я веду канал ВПО «Рівне», я його з метою створила для того, щоб допомагати. Тобто все, що треба, от що мені не вистачало, да, я публікую на цьому каналі. Навіть якісь там дитячі майстер-класи, бо де люди знайомляться в основному. Да? Тобто сидячи вдома, нічого не зміниться. Я ну, дуже швидко інтегрувалася, адаптувалася, так сказати. Зараз у мене коло спілкування більше, ніж, я вже казала, десь місцевих жителів, бо дуже багато знайомих. Бо я був рік, коли ходила на всі майстер-класи, на всі якісь навчання. Життя продовжується, да? Ну, якби, немає житла, але у вас є життя. Тому треба жити, а не просто якби, існувати. І робити те, що можете там, де ви є.